Днями у селі Винники Львівської області закарпатські правоохоронці затримали жителя Дніпра, що перевозив психотропні речовини. Під час огляду автомобіля Audi Allroad поліцейські виявили пакунок з речовиною, схожою на метамфетамін, вагою майже 500 грамів. Слідчі відділу з розслідування злочинів проти життя та здоров'я особи слідчого управління ГУНП в Закарпатській області спільно з оперативниками управління протидії наркозлочинності та власне бійцями роти поліції особливого призначення 5 листопада провели на Львівщині у селі Винники затримання 48-річного фігуранта кримінального провадження, а саме дніпрянина, який підозрюється у збуті наркотичних препаратів, а саме психотропних речовин, метамфетаміну у особливо великих розмірах у складі злочинного угруповання. Чоловіка затримали під час власне переправи до Закарпаття чергової партії наркотиків, а саме вагою 500 грамів. Також є підозра, що чоловік належить до міжрегіонального угрупування, яке тривалий час розповсюджувало наркотики на території не тільки Закарпаття, але й інших областей України. Але ж про те, що йому вміняється тіологічна підозра неодноразових перевезеннях чи збутових, ми цього на сьогоднішній день не маємо, і тому я вважаю, що суд буде давати оцінку цій заяві, про яку говорить прокурор і слідчі, про неодноразовість, то ми вийдемо за межі клопотання, яке про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, оскільки підозра, яку нам вчора вручили, стосується, як кажу, тільки одного єдиного епізоду. В рамках розслідування було проведено ряд обшуків. В рамках розслідування було проведено також ряд обшуків. Вони були проведені в Дніпрі, були проведені в Мукачеві, в Ужгороді, а також в інших районах. У ході обшуків було вилучено грошові кошти, вилучені сім-карти та мобільні телефони, за допомогою яких, власне, ці учасники злочинного угруповання перемовлялися між собою. 7 листопада суддею Ужгородського міськрайонного суду було визначено міру запобіжного заходу зловмиснику. Фігуранту кримінального провадження суддею Ужгородського міськрайонного суду за принципової позиції було обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі близько 2 мільйонів. Строк тримання Макарова Сергія Юрійовича під вартою рахувати з моменту його фактичного затримання 16 години 57 хвилини 5 листопада 2019 року. Визначити заставу, достатньо для забезпечення виконання Макаровим Сергієм Юрійовичем покладення обов'язків передбачених КПК України в розмірі 1 000 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 1 921 000 гривень. Наразі громадянина поміщено до слідчого ізолятора, де він перебуватиме, доки триває досудове розслідування.